Трагедія сталася вранці. Родина свободівця Івана Штунди якраз виходила з будинку. Чоловіка насторожує розкидане біля паркану каміння. Як тільки господар бере цеглину, лунає вибух. Просто на очах у дружини та доньки чоловіку видриває обидві руки. Сусіди, які збігаються на крики, шоковані від побаченого, кажуть, це було криваве місиво. Це словами не передати, треба було бачити. Пальці валяються на проїжджій частині, а тіло лежить там, кістки торчать. Це не для слабонервних. До села Шкарівка швидка допомога приїхала не одразу, тож рідні рятували скривавленого чоловіка самотужки. Лежав у себе біля воріт, і сусіди, близькі, знайомі всі надавали першу медичну допомогу. Врятувати кінцівки не вдалося. Медики були змушені ампутувати обидві руки. Травмована і нога, але її зберегли. Зараз чоловік перебуває у реанімації. Він досі у важкому стані, а лікарі продовжують боротися за його життя. Фактично, скажімо, ампутація лівої нижньої кінцівки на рівні плечової кістки і правої верхньої кінцівки на рівні кисті. І відкрита ламкова перелом. Гамілки. Стан важкий. Крім того, там ще, я думаю, ще вибухова травма і голови. Замах на Івана Штунду приголомшив село. Чоловіку 52 роки. Він і член об'єднання «Свобода». Займається волонтерством і має невеликий фермерський бізнес. Про трагедію місцеві говорять зі сльозами на очах. Він контактний, і він, і дружина, і дочка їх залишилася. Абсолютно нормальні люди. Велику участь приймав як житель нашого села в волонтерській діяльності. Місцеві запевняють, Іван Штунда ні з ким не ворогував. Кому чоловік міг перейти дорогу, навіть не здогадується. Політики у замаху теж не бачать. Масові змагання чи там культурні якісь масові заходи. Був ініціатором, це був, це дійсно. А так, щоб десь впливово так виступати, ні. Граната була закладена, ймовірно, під камінням. Від неї у тілі пораненого залишилися численні осколки. На місці вибуху правоохоронці знайшли чеку. За фактом замаху на життя вже відкрите кримінальне провадження. Утім, на слід зловмисника вийти поки не вдалося.